ДТЕК пробачив Дніпру 27 мільйонів гривень штрафних санкцій. Днями міський голова Борис Філатов підписав протокол про співпрацю між Дніпровською міською радою та енергетичним холдингом. Документ передбачає поступове погашення боргів міста перед ДТЕКом без виплати штрафних санкцій. Це вже другий договір про співпрацю. Перший подібний документ мерія та Дніпрообленерго підписали минулоріч. В настоящий момент задолженность города только за потребленную электроэнергию составляет порядка 230 миллионов гривен. Компания ДТЭК пошла в том числе нам навстречу для того, чтобы была предоставлена соответствующая рассрочка. В сложнейших экономической ситуации и политической в стране по текущим платежам за минувший год у нас не было ни одной просрочки.